Медичне лікування та реабілітація, соціальна та психологічна підтримка. Про ці напрямки роботи говорили на зустрічі із очільницею Міністерства у справах ветеранів Оксаною Колядою. Наразі, за її словами, міністерство тільки-тільки починає свою роботу, але цілі перед собою відомство ставить доволі амбітні. Для нас надзвичайно важливо зараз працювати в регіонах, визначати всю проблематику, тому що ми переформатовуємось, ми змінюємо філософію взагалі підходів до роботи. Ми найближчим часом реєструємо наш основоположний закон, нашу конституцію, закон про статус ветеранів, який включає визначення статусів, з якими ми працюємо, це і статус родин загиблих. Це вперше, тому що вони раніше були особами прирівненими, які отримували певні пільги і гарантії. Це перше, що ми зробили, тому що це знову ж таки питання шани для тих родин, чиї діти, батьки або чоловіки, сини не повернулися з війни. Ми також визначаємо, змінюємо філософію взагалі ставлення до наших бенефіціарів. Ми відходимо від такого патерналістського ставлення до якраз системи розвитку їхнього потенціалу, для того, щоб люди, які повертались з війни або їхні родини, були фінансово незалежними, могли забезпечувати себе всьому. Держава, звісно, буде гарантувати певний пакет преференцій, пільг і можливостей для цих людей. Під час зустрічі з посадовцями Житомирської облдержадміністрації міністерка у справах ветеранів також згадала і про відділення лікування учасників бойових дій у центрі вертебрології. За словами головного лікаря госпіталю ветеранів війни Павла Журбенка, впродовж 2019 року в центрі вертебрології курс лікування пройшли близько 200 військовиків. В той же час в Бердичівському військовому шпиталі понад 1000. У зв'язку з тим, що назву відділення було змінено, якби підходи до направлення туди були змінені, в мене виникло стосовно цього питання. Чи можемо ми повернутися до тієї практики з огляду на те, що це відділення є одним з кращих в Україні в плані забезпечення обладнанням, все ж таки до спеціалізованого відділення для проходження лікування ветеранами, які мають нейротравми. Тому що на сьогоднішній день, окрім там плевані, напевно, таке потужне відділення є тільки в вертебрології Житомирської області. Поруч сидить мій заступник Тетяна Тимошенко з медичних питань. Я би попросила її взяти на контроль це питання. Я думаю, що це було б хорошою ініціативою як міністерства, так і Житомирщини приймати тут в такому надсучасному відділенні, куди вкладено було достатньо коштів як з місцевого бюджету, так і з державного бюджету. А я нагадаю, що вертебрологію було відремонтовано, наскільки я пам'ятаю, за 55 мільйонів, а може й більше коштів, там буквально рік тому. Гріх не використовувати для ветеранів зі всієї України таке відділення. Учасники зустрічі ставили свої запитання, які здебільшого стосувались лікування та реабілітації. Оксана Коляда певна, покращити ситуацію із часом має ухвалення закону про статус ветерана. Це взагалі ситуація притаманна для всієї України, і поки що ми не вступимо в реформу і не отримуємо нормальний бюджет, і не будемо оплачувати медичні послуги, ми точно так само на рівні країни, як ви на рівні кожної області займаємося, по суті, супроводженням кожної особи. Шукаємо кошти, домовляємося з асоціацією стоматологів, які нам імплантують безкоштовно, шукаємо, підписуємо меморандуми з інститутами спеціалізованими, які оперують безкоштовно, десь беремо розходники, там, допустимо, для шунтування чи синтування безкоштовно на рівні держави, і точно так само займаємось на рівні держави. Окремою темою під час зустрічі була і психологічна підтримка учасників бойових дій, включно із найбільш критичними ситуаціями. Стосовно профілактиці суїцидів. Є хороший досвід в деяких областях, так само фінансування з обласного бюджету, мобільних груп. Психологи спільно з ветеранами виїжджають в таких складних ситуаціях до ветеранів. Якщо треба, через Володимира Лагуту ми цей досвід можемо вам передати і можемо його також впроваджувати на рівні Житомирської області. А я не кажу, що це не буде централізовано. Це буде централізовано в подальшому однозначно з нашого бюджету. Ми завжди чесні, відкриті зі всіма. Міністерство не може запрацювати за 3 місяці, і ми зараз користаємось тими ресурсами, які в нас є, використовуючи будь-які кошти. Обласні, міські, донорські, всі, лиш би працювати більш ефективно. Міністерка у справах ветеранів тимчасово окупованих територій та внутрішньопереміщених осіб України порадила учасникам бойових дій за потреби звертатись до представника відомства у Житомирі.